Вітаю всіх, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі актуальне інтерв'ю. І сьогодні нарешті не про вибори, а про добрі справи. Мої гості – Катерина Гавриленко, директорка благодійного фонду «Помагаєм», і Світлана Жуйкова – доула, учасниця марафону «Біжимо проти насильства». Отже, пані, мої вам вітання у нашій студії. Вітаємо. Ну, мабуть, логічно спитати про історію цього марафону. Звідки виникла ідея, а потім вже поговоримо, для чого, для кого біжимо, що збираємо і таке інше. Наш благодійний фонд «Помагає» вже шостий раз приймає участь у фандрейзинговому марафоні. Він проводиться разом із платформою «Добро.ua» та компанією «Run Ukraine», яка проводить відомі спортивні події по всій Україні. І за час нашого перебування в цьому проєкті ми реалізували 7 проєктів вже для наших підопічних на суму більше 133 тисяч гривень. Ми бігли, збирали кошти на слухові апарати для нашої підопічної, також на мікрофони для наших клоуняш, на подарунки для прийомних родин, оплачували лікування тощо. І в цьому році, також восени, ми приймаємо участь у цьому марафоні, який відбувається в перший раз таким чином онлайн. Тому що зараз життя вже перейшло в нас більше в онлайн-формат, і ми до останнього не розуміли, чи буде дійсно фандрейзинг-марафон, але він відбувається, і ми в ньому приймаємо участь і цієї осені саме для проєкту «Пані Патронеса». Добре, цікава назва. Біжимо проти насильства. Чи дійсно так багато насильства в нашій державі і в регіоні, зокрема? На жаль, період карантину, як жорсткого, який відбувся в нас навесні цього року, він, скажімо так, виніс на поверхню цю проблему дуже гостро, тому що кількість звернень до певних служб, які займаються цими питаннями, до поліції тощо, воно зашкалювало і перевищувало ті дзвінки, які там могли бути у новорічну ніч, якщо там відбувалися якісь бійки тощо. Ця проблема, на жаль, вийшла на поверхню, і як такий виклик карантину в нас народився цей проєкт. Він народився із дзвінка нашої підопічної, який і зараз ми опікуємося, Марії, з трьома дітками. І після того, як ми змогли здійснити першу допомогу для неї та її дітей, ми об'єдналися з іншими організаціями, які зараз складають на цей самий проєкт «Пані Патронеса». Зараз нас вже більше, ніж 7, нещодавно приєднався ще фонд «Добродій». Тож ця проблема, на жаль, існує, і ми дуже, ну, скажімо, раді так, що цей наш марафон, ця наша кампанія, яка зараз відбувається, вона заставило говорити про цю проблему місто Дніпро і тих жінок, які, на жаль, мали такий досвід. Добре, пропоную долучитися до розмови із Світланою. Ви будете бігти, так? Хоч і в режимі онлайн. Але хочу спитати про вашу участь у цьому проєкті. Чим саме ви опікуєтесь? Про мою участь. Я в августе познакомилась с Екатериной и непосредственно самой организацией «Пани Патронеса». Я 12 лет работаю с женщинами, больше в такой околородовой период, да, и мы много наблюдаем, что, правда, женщины молчат о том насилии, с которым они сталкиваются. Они с ним сталкиваются в родильном доме, они с ним сталкиваются у себя в домашних условиях. Непосредственно я и моя команда много пытались понять, да, где же вот это вот самое зерно, после которого женщина почему-то решает, что с ней так можно, почему-то принимает решение об этом не говорить, почему-то считает или чувствует, да, постыдным в этом признаться и обратиться в соответствующие органы. Дальше есть следующая проблематика, с которой мы тоже сталкивались, о том, что у нас нет очень грамотной коммуникации между населением и системой, которая якобы призвана защищать. Да? Жертва, когда приходит в систему, она должна знать, кому обращаться, на каком языке обращаться, как с ними говорить и вообще на что она имеет право. Но, как правило, женщина в такой ситуации, ну, мало того, что она этого ничего не знает, а система уверена, что она обязана это знать. Вот. Поэтому, когда, да, Екатерина сказала о том, что будет такой марафон,
И они собирают женщин, у которых есть определенный вес, да, как лидер мнений, да, кто мог бы позволить себе говорить на эту тему. То есть непосредственно моя функция, я не буду бежать физически, я сразу сказала Кате, я делаю все что угодно, но не бегаю. Но я могу писать, я могу говорить на эту тему, то есть меня многие знают, и я стала на эту тему писать, да, мы собирали деньги. Получился очень большой отклик, очень многие женщины, там, по-моему, после первой публикации, очень многие писали и в личные сообщения, и да, ставили тег, да, «Бежу против насилия», отмечали нас и начинали рассказывать свои истории, знаете, как пошли в закрома своей памяти и вообще осознали, что, оказывается, все, что с ними было, это было не нормой. Да, поэтому непосредственно я хочу, и моя большая мечта, чтобы женщины и вообще люди знали, что это не есть норма, и они знали, куда можно обратиться. И это, потому что очень многие стали писать, а что у нас есть такой центр, а все равно меня никто не услышит, а все равно помощи никакой не будет. И для очень многих, правда, это было такой неожиданностью, что, оказывается, в Днепре, да, есть профессионалы, которые готовы и юридическую помощь оказывать, и социальную помощь оказывать, и размещать в приютах, и собирать продуктовые корзины, и да, опекаться, да, детками в тот момент, когда женщине нужно, да, либо в поликлинику, да, либо в какие-то социальные службы зайти. Ну, в общем, из того, что вы сказали, я прекрасно понимаю, что сам по себе марафон – это как своеобразный такой толчок, да, чтобы показать, что мы убегаем от проблемы вперед для того, чтобы стать свободными. Угу. И доказать, что современная женщина имеет право на защиту, если она даже не обладает теми или иными знаниями. Да. Хорошо. Но мы же понимаем, что если говорить в масштабах насилия, то сейчас не одинокий случай, когда насилие происходит по отношению к мужчине, который воспитывает детей. Есть ли у вас такие подопечные, которые могут обратиться к вам за помощью? На жаль, на даний час, до щастя, можна сказати так, але не звертались до нас ще чоловіки. Після звичайно, нашого такі... ефіру будуть звертатися. Якщо потрібна допомога, то звичайно, саме для цього існує цей проєкт. Ми саме про підтримку. Тому, щоб розуміли ті, стосовно кого відбувається насильство, так, взагалі. Це може бути елітня людина, це може бути і жінка, і чоловік, так, у насильства, можна сказати так, немає статі, віку і навіть статусу, то цей проєкт для того, щоб підтримати, так, щоб люди розуміли, що вони можуть звернутися, і вони у відповідь побачать протягнуту руку, плече і допомогу, що не будуть скувати, не будуть засуджувати і таке інше, в принципі, те, що говорила Світлана. То чоловіки на даний час нас так дуже немає. Нас але можуть бути пенсіонери, батьки, можуть наприклад. Можуть бути пенсіонери, звичайно, якщо вони будуть звертатися, то, звичайно, ми будемо допомагати, якщо потрібна правова підтримка, соціальний захист, гуманітарна допомога, яку, зокрема, саме забезпечує наш благодійний фонд у вигляді продуктових наборів, це можуть бути також і речі. І, відповідно, з нашого боку ми ось таку інформаційну кампанію проводимо, збираємо кошти також на існування цього проєкту, тому що ті фахівці, які задіяні в цьому проєкті, це люди високої кваліфікації, і для того, щоб саме з державною машиною на даний час, яка поки що дуже повільно повертається у бік цієї проблеми, а іноді в таких випадках, навіть найчастіше, дуже часто, вірніше, це час дорівнює життя. То поки повертається державна машина, є цей проєкт, є такі фахівці, які поруч, які можуть допомогти юридично правильно скласти ту саму заяву. Вони можуть бути фізично присутніми поруч із тим, кому потрібна допомога там у суді, у поліції. Тому що, як сказала Світлана, абсолютно вірно, ми навіть іноді не знаємо так, як потрібно в таких ситуаціях себе поводити, ми не знаємо, як захищати свої права, а коли людина знаходиться в такому стані, коли там жінка виходить з дітьми у ніч і, відповідно, вона взагалі розгублена, не знає, що їй потрібно робити і як правильно. Я думаю, що цілком логічно було б зараз би проговорити, жінка опинилася вночі з дітьми на вулиці. Куди
дзвонити, куди стукатись. Давайте зараз скажемо так, про це. Так, будь ласка, є спеціальний номер проєкту пані Патронеса, і саме на нього можна зателефонувати для того, щоб наш диспетчер прийняв цей виклик. Диспетчер на даний час у нас є Анна Карпаченкова, дуже висококваліфікований фахівець, і вона правозахисниця також, яка зможе порадити, що потрібно робити далі, і розкласти цю ситуацію, скажімо так, на ті частини, які потрібно потім вирішувати. Це цілодобовий телефон, чи все ж таки в певний час має людина телефонувати? В принципі, Ганна постійно знаходиться на зв'язку. Так, дзвінки іноді так, вони надходять і в 11-й вечора, і в чати наші також надходять ця інформація достатньо пізно, і випадки дуже різні, і іноді від них там дуже моторошно потім. Добре, давайте поговоримо про майбутній марафон. Де і як це має відбуватися? І чи можна ще приєднатися, і що для цього потрібно? Взагалі цього року, так як він більше в форматі онлайн, тому що є карантинні відповідно карантинні міри, ми все ж таки запрошуємо бігти, скажімо так, онлайн. Можна приєднатися фінансовою допомогою для того, щоб проєкт існував, і для того, щоб були сили йти далі розвиватися для цієї допомоги. Це можна зробити на нашому сайті «Помагаємо.com.ua», є проєкт пані Патронеса. Також, якщо говорити про саме біг фізично, то можна пробігти навіть своєму районі, прислати нам фото, що люди підтримали і були учасниками. А загалом символічно ми біжимо, це декілька співробітників нашого фонду, також проєкту пані Патронеса, і, мабуть, до нас приєднається хтось із учасниць наших, тому що Світлана одна із 7 учасниць, є ще 6 чарівних жінок, які також приймають участь і збирають кошти. Дуже дякуємо за те, що вони це роблять і приєдналися. Це буде 31 жовтня на стадіоні Дніпропетровського національного університету в парку Гагаріна близько 11 години. Ми там збираємось і плануємо пробігти такий символічний, скажімо, коло. Тобто кожний, хто має бажання, може прийти цей день об 11 годині. Так. Так хочеться побажати, щоб і Динамо бігло, тобто жінки-правоохоронці, і, звісно, щоб дощу не було, адже попереджають, що так, саме зливи. Так. Будемо сподіватися, що Небесна канцелярія дасть пробігти цей марафон навіть під невеликим дощем. Так. Добре, дівчата, давайте ще раз тоді проговоримо саме про фінансову допомогу. Якщо ті, хто нас зараз бачать, хочуть стати учасниками і якоюсь копійчиною допомогти, що для цього потрібно? Будь ласка, можна зайти на сайт благодійного фонду «Помагаєм». Є проєкт пані Патронеса, в якому описані всі ті потреби, на які ми збираємо кошти для того, щоб підтримати цей проєкт, для того, щоб він існував, розвивався і міг надавати допомогу, поки державні служби, скажімо, ще не в повному обсязі можуть це робити, бо з них в нас поки що існує лише шелтер. І це вже також велика допомога, тому що в таких ситуаціях жінці є куди відповідно піти. Також можна на сайті Добро.ua, там ми також збираємо кошти. Проєкт називається «Вирватися з паски». Він знаходиться під нашим логотипом, під благодійний фонд «Помагає». І дуже важливо те, що зараз ті жінки, лідери думок і блогери, жінки-блогери приєдналися до цієї історії, до цієї кампанії нашої, і вони розповідають про це. Тож одним із наших таких першоначальних пунктів було не лише збір коштів, а все ж таки повідомити про цю проблему. І якщо хоча б одна жінка в такій ситуації побачила, як то кажуть, такий світ в кінці тунелю на таких історіях, що дійсно можна жити інше життя, то ми вважаємо, що це все було не дарма. Тож якщо є можливість приєднуватись, будь ласка, сайт «Помагаємо.com.ua», проєкт пані Патронеса. Добре, дякую вам за відповідь. І наостанок не можу не спитати саме Світлану. Ви зазначили, що ви доула, тобто допомагаєте жінкам при народженні дітей. Чи зараз є такі серед ваших підопічних жінки, які народили і саме потребують такої допомоги? Багато їх?
Не каждая женщина готова открыто. Я просто не могу говорить, да, об этом открыто, но такие женщины есть. И после того, когда мы начали об этом писать, говорить открыто, многие стали в личных сообщениях сразу просить. У нас вот за этот месяц очень много было, кому мы дали контакты пани патронессы, да, кому нужен психотерапевт, кому юрист, да, кому финансовая помощь. Женщины стали об этом чуть смелее говорить. Но, на мой взгляд, это только начало. Вот. То есть общество действительно нужно, знаете, как взрослить. Взрослить до той, да, до того уровня, когда это может быть открытой темой. И, знаете, когда соседи рядом не молчат и тоже приходят на помощь. Да, вот. Поэтому. Дякую вам за те, що робите добрі справи, і дякую за те, що знайшли змогу перед марафоном забігти до нашої студії на 9 канал. Дякую. Спасибо большое. Ну, а нашим глядачам нагадаю, що мої гості Катерина Гавриленко, директорка благодійного фонду «Помагаєм», і Світлана Жуйкова, доула, учасниця марафону «Біжимо проти насильства». Я ж дякую всім за увагу, пильнуйте себе і до зустрічі у п'ятницю ввечері.